Зараз у Кристалі понад 70 дітей віком від 4 до 16 років. Олександра – одна з акторок Льодового театру. Любов до ковзанів передала дівчині її старша сестра. Саме вона колись привела її до цього колективу. Я занимаюсь в Кристалле уже 9 лет, с 4 лет мне было, когда я сюда пришла. И я выбрала Кристалл, потому что это самый яркий, красочный коллектив, который есть в нашем городе и вообще в стране. Наступного року театр льодових мініатюр святкуватиме своє 30-річчя. За цей час він пройшов великий шлях. Змінювалися учасники колективу та постановки. Незмінним залишилась керівниця Кристалу – пані Валентина. Саме вона створює репертуар та викладає дітям акробатику і фігурне катання. Ми танцюємо, ми виступаємо. Це не тільки спорт, а це і іскусство. Ну, спорт взагалі – це теж іскусство, скажімо. Але наша задача стоїть – навчити дітей не тільки вращатися, не тільки пригати, а навчити держать в руках и предмет, и в определенных костюмах работать. Ну, это требует какого-то времени. Щорічно «Кристал» радує своїх прихильників новорічними виставами на льоду. Серед них – «Попелюшка», «Русалочка», «Пітер Пен», «Кіт у чоботях» та інші. Кожен виступ вражає глядачів акторською грою та оригінальними костюмами. Щоб створити яскраве шоу, потрібно багато часу та наполегливості, кажуть у колективі. Найбільш напружений час перед виступами. Тренує фігуристів до виступів Вікторія. Розповідає, прийшла до Кристалу маленькою дівчиною. Тепер вона вже тренер колективу. У нас дуже важкі тренування. Добавляє навіть вот, обычно там 4-5 разів на тиждень, якщо потрібно, ми там на лавині беремо льод, тому що потрібно багато відробляти всього. Спочатку у нас технічна тренування йде трохи розмінки. Уже старші діти самі знають, як розминатися резерву і там НПК ми допомагаємо з розмінкою. Прыжки там отрабатываем немножко, и потом уже начинаются танцы, отработка на синхрон. Сьогодні «Кристал» – це велика і дружна команда професіоналів. Їх єднає бажання розфарбувати світ у яскраві кольори та подарувати своїм прихильникам казку. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».